Я звертаюся зараз до всіх майданівців. Я сам був сотником 26-ї сотні самооборони на Майдані. І зараз наступає ключовий час для України. З 1 липня те, що не було завойовано з допомогою автомата, будуть забирати в українців з допомогою доларів, яких є величезна кількість в транснаціональних структур, в олігархів і в московської агентури. Мова йде про викрадення української землі і надр політико-економічними методами. Ця загроза дуже страшна, вона навіть страшніша від тої війни, яка зараз в такій формі йде на сході України. Від війни, яку ні зрадлива влада Порошенка, ні зрадлива влада Зеленського навіть не назвала війною. Якщо в нас заберуть землю, якщо в нас заберуть надра, то це в принципі крах української державності. Коли ви виходили на Майдан, то, незважаючи на те, що якісь лозунги не були чітко озвучені, на відміну від олігархічної частини Майдану, ті, хто були справжніми щирими патріотами, вони виходили за зміну системи. Таке було, можливо, не до кінця чітко структуроване прагнення, але люди прагнули змін. Ключова вимога Майдану, на мою думку, це зміна олігархічної системи. Ця загроза, яка насувається зараз на нас, це не просто загроза, це фактично тотальний тріумф олігархічної системи, перемога олігархів над Майданом, над всією Україною і таке повзуче повільне знищення України. Цьому протистояти ми можемо всі разом, якщо ми знову зможемо проявити самоорганізацію, яку ми проявили на Майдані, яку проявили добровольці, яку проявили волонтери. Саме самоорганізація є нашим ключовим козиром і зможе допомогти нам перемогти наших ворогів. Але для цього треба, щоб кожен патріот України, кожен майданівець, кожна людина, яка дивиться це відео, щоб вона зрозуміла, що вона повинна діяти. Не хтось інший, не міфічна партія, не міфічний месія, яких нам десятками будуть підсовувати олігархічні проекти, московська агентура чи грантожери з Заходу. Ні, кожен повинен діяти в себе на місцях і гуртуватися. І кінцева мета – не провести якусь акцію, не провести якесь всеукраїнське віче, а зберегти українську землю і українські надра за українським народом, в тому числі і за ненародженими поки що українцями, за майбутніми поколіннями і притягнути до відповідальності всіх зрадників.